Гуманітарний хаб займається допомогою родинам переселенців з дітьми від 0 до 15 років. Перші там пару місяців, ну звідки тут беруться взагалі ті речі, які видаються? Да, речі, там дитяче харчування, іграшки, книжки. Спочатку приносили небайдужі полтавці. Потім це джерело, ну воно не може бути невичерпне. І почали шукати допомоги у різних волонтерських груп, у різних благодійних фондів. То я якраз і займаюся цим питанням, тобто знаходжу різні контакти, ми робимо запити, координую, як це все по логістиці потім сюди доставити, підтримую зв'язки, слідкуємо за тим, що у нас, які потреби. Ну і окрім того, ми також допомагаємо дуже багато і військовим нашим, і різним цивільним, наприклад, в Харкові, бо є в Харкові теж велика кількість переселенців з Харківської області. Волонтерська діяльність, вона відбувається 24/7. Ну, тобто, там не буває перерви, ти там о 10-й вечора можеш щось там з кимось списуватися, о 11-й можеш приймати якийсь запит, і ти прокидаєшся зранку і такий, так, що мені зробити? Ну, що стосується волонтерської діяльності, то тут, ну, для мене найцінніший фідбек, ну, ясно, що люди говорять дякую, не всі. І Бог з ними. Інколи не говорять дякую, а навпаки буває. Теж Бог з ними, у кожного своя доля, кожному Бог суддя. Але коли від військових ти отримуєш, ти їм кажеш весь час дякую, дякую за те, що ви робите, а тобі кажуть у відповідь, це ми вам дякуємо за вашу волонтерську роботу, ми вам вдячні. Оце найцінніший фідбек, який можна отримати.